Знаєте, кажуть, що побачити сльози королеви майже неможливо, це велика рідкість, але був один момент, коли, наприклад, королівську яхту задля економії вивели з експлуатації, і здавалося б, що це просто яхта, але для Єлизавети ІІ це велика кількість спогадів, це 700 зарубіжних візитів в країни співдружності, це медовий місяць принца Чарльза та Діани, і, звичайно, дві навколосвітні подорожі принца Філіпа. Ну, жінки такі емоційні, звичайно, для них спогади також є важливими.